Вітаю! В ефірі новини АТН. У студії Христина Асика. Коротко про головне. Дружина прийшла додому, повернулася додому, не змогла відчинити двері. Вона звернулася до сусідів, сусід поліз, побачив, що чоловік лежить на полу. У зачиненій зсередини квартирі із ножем у грудях. Таємнича смерть в одній з багатоповерхівок на Салтівці. Я не став посадити, навіть розглядати, тому що я ж говорю, що я спросив у продавців. Вони мені сказали, що жінку збила на смерть. У Харкові на смерть збили пенсіонерку. За інформацією поліції, бабуся переходила дорогу у невстановленому місці. Двоє працівників поліції, а саме Люботинського відділу поліції, планували у салоні авто отримати неправомірну вигоду від жінки, яка хотіла її надати за те, щоб працівники поліції не складали матеріали. $1000 за уникнення від кримінальної відповідальності. На Харківщині затримали на гарячому двох оперуповноважених. Тепер детальніше. Загадкова смерть у замкненій квартирі. На Салтівці жінка виявила скривавлене тіло свого чоловіка із ножем у грудях. У поліції одразу розглядають кілька версій пригоди. Які саме, знає наш кореспондент Олександр Ронжаренко. Напередодні мешканці цього будинку по вулиці Бучми побачили у своєму дворі поліцейські автівки та слідчих, що ходили сходами. Вранці за дверима цієї квартири знайшли скривавлене тіло чоловіка. Він загинув від прямого удару ножем у груди. Сусіди кажуть, загиблий був неконфліктною людиною. Я знала цю сім'ю дуже добре, і конфліктів у них не було, адекватна і нормальна сім'я. То, що відбувалося, знала поліція, більше нічого не знаю. Загиблому було 50 років, працював будівельником, мав дружину та пасенка. Він не пиячив та не вживав наркотиків, говорять сусіди. Та й тієї ночі, що стала для чоловіка останньою, у квартирі було тихо. Його тіло виявили вже вранці. Дружина разом із сусідом, розповідає пресофіцер Московського відділу поліції Евеліна Черепахіна. Дружина прийшла додому, повернулася додому, не змогла відчинити двері. Вона звернулася до сусідів, сусід поліз, побачив, що чоловік лежить на полу. Викликали швидку, викликали поліцію, викликали МЧС. Коли зламали двері та прийшли до квартири, побачили його. Жодних слідів злому, а тим більше боротьби, правоохоронці не виявили, додає Евеліна Черепахіна. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першою статті 115 «Вбивство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Наразі правоохоронці розглядають декілька версій події. Ведуться опитування свідків. Олександр Онжаренко, Владислав Самойлов, агентство «Телевідіння новості». У Харкові літня жінка загинула під колесами автівки. За попередньою інформацією правоохоронців, пенсіонерка порушила правила дорожнього руху. Не дійшла до пішохідного переходу. Близько 7-ї години вечора. Вулиця Гольдбергівська. Неподалік пішохідного переходу під колесами автівки – тіло літньої жінки. Збили бабушку, вона йшла, от відсюди переходила дорогу. Парень, я не знаю, парень чи хто там, в общем, він позвонив скору, міліцію, приїхала скора дуже швидко. Сергій мешкає у будинку навпроти. Розповідає, саме вийшов вигулювати свого собаку та побачив жахливу картину. На проїжджій частині лежало тіло бабусі. На місці працювали правоохоронці та медики. Я не став посадити, навіть розглядати, тому що я ж говорю, що я спросив у продавців. Вони мені сказали, що жінку збила на смерть. Я з одним чоловіком вчора обсуждав. Я говорю, я не знав навіть, що це пішохідний переход. А її могло відбросити. Тобто, де вона переходила, трудно сказати. За попередньою інформацією, 70-річна жінка переходила дорогу, не дійшовши до пішохідного переходу, коли її збив Део Ланос, за кермом якого був 31-літній чоловік. Від отриманих травм бабуся померла на місці. Наразі слідчим вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України». Усього за ці вихідні патрульні
опрацювали 1142 виклики. З них 49 разів оформлювали ДТП, 6 з них з травмованими, розповідає інспектор управління патрульної поліції Дмитро Гайдук. І знову зафіксували кілька так званих антирекордів із кермуванням під мухою. Також було складно 23 адмінпротоколи за керування транспортним засобом в алкогольному сп'янінні. Зокрема, було зафіксовано перевищення встановленої допустимої норми алкоголю в крові в 11 разів, а саме 2,32 проміли. Надалі дані матеріали будуть передані до суду, де на основі протоколу показань драгеру суд винесе своє рішення по водію. Христина Асика, Роман Даніщук, агентство телевидения новості. Нові підозрювані у службовій недбалості. Жовтневе лісове господарство знову фігурує у факті незаконної вирубки лісу. Кому тепер повідомили про підозру та яких збитків завдано державі, розповість моя колега Аліна Тюхай. Ще двом співробітникам сумнозвісного державного підприємства «Жовтневе лісове господарство» повідомлено про підозру. Цього разу у службовій недбалості підозрюють двох майстрів лісу, які начебто не помітили факт незаконної вирубки дерев на віреній їм території. Така недбалість, яку втім ще мають довести у суді, задала державній казні мільйонних збитків. Сума збитків, завданих державі вирубкою понад 750 дерев, складає приблизно 10,5 мільйонів гривень. Оголошено про підозру двом майстрам лісу державного підприємства «Жовтневе лісове господарство» за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України – це службова недбалість. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу майстрам та відсторонення їх від посад. Дане кримінальне провадження розслідує територіальне управління Державного бюро розслідувань. Працівникам підприємства у разі доведення вини у суді загрожує позбавлення волі від 2 до 5 років, розповідає речник територіального управління ДБР Олександр Білка. Порушення природоохоронного законодавства виявлене під час перевірки працівниками Державної екологічної інспекції у Харківській області. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює прокуратура Харківської області, оперативний супровід Управління Служби безпеки України в Харківській області. Загалом, після першого візиту президента України Володимира Зеленського на Харківщину прокуратура області вживає всіх можливих заходів, аби викрити чорних лісорубів. З того часу направлено до суду 23 обвинувальних акти щодо звичайних мешканців, які пиляли дерева для власних потреб. Скеровано 38 обвинувальних актів стосовно 45 фізичних осіб. Лише діями цих громадян державі спричинено збитків на суму понад 4,5 мільйони гривень. Крім того, прокуратурою спільно з СБУ викрито злочинну групу із 5 осіб, яка протягом року вирубувала дуби та ясени на території Зміївського району задля реалізації. Сума заданих збитків – ще 3,5 мільйони гривень. Їм повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи, розповідає Дмитро Чубенко. Постійно здійснюється моніторинг у сфері вирубки лісу на території Харківської області. З 11 лісових господарств, які знаходяться на території нашої області, у 7 лісових господарствах були виявлені факти незаконної вирубки лісу. 33 особам повідомлено про підозру. Сума збитків у цих провадженнях складає 138 мільйонів гривень. Прокуратура області закликає громадян повідомляти на гарячу лінію про всі відомі факти причетності правоохоронців, посадовців або інших осіб до незаконної вирубки лісу. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство телевидения новості. $1000, аби уникнути кримінальної відповідальності. Поліціянти вимагали з чоловіка хабара, аби не заводити на нього справу за начебто причетність до крадіжки. Матір чоловіка поскаржилася на оперуповноважених та навіть посприяла їхньому затриманню. Про те, що у її сина поліцейські вимагають хабара, жінка поскаржилася правоохоронцям. За її словами, розповідає речник Харківської прокуратури Дмитро Чубенко, працівники поліції хотіли $1000, аби не складати, не реєструвати та не передавати до слідчого підрозділу поліції матеріали за фактом можливої причетності її сина до вчинення крадіжки. Поліціянтів затримали прямісінько на гарячому, коли в салоні службової автівки жінка передавала їм готівку. Двоє працівників поліції, а саме Люботинського відділу поліції, планували у салоні авто отримати неправомірну вигоду від жінки, яка хотіла її надати за те, щоб працівники поліції не складали матеріали щодо ймовірної крадіжки, яку скоїв її син. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та відсторонення поліціянтів від займаних посад.
Прокуратура повідомила про підозру двом старшим оперуповноваженим за фактом одержання неправомірної вигоди. Якщо провину поліцейських доведуть у суді, їм загрожує провести за ґратами від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство «Телевідіння новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Поїхала в больницу, коли брат болів, а мені доктор говорить, ой, говорить, ще один раковий больной. Наверное, говорить, у вас там мерчики вообще, всі болеють раком. Онкологія, відсутність спокою та тріщини на будинках. Мешканці Старого Мерчику скаржаться на роботу газовиків, які стравлюють газ. У Хнасті Віщини на біостанції Каразинського університету працюють 16 рік поспіль. Прогнози щодо приходу весни майже завжди правдиві. Якою буде весна 2020 року? Головний синоптик країни Байбак Тимко зробив свій прогноз. Натомість синоптики гідрометцентру попереджають про різке погіршення погодних умов на Харківщині. На найближчі дні оголошено штормове повідомлення. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Тріщини на будинках та нічні вибухи. На Харківщині мешканці селища Старий Мерчик скаржаться на газовиків, які витравлюють блакитне паливо неподалік їхніх домівок. За словами місцевих, ті наносять шкоду екології, здоров'ю та домівкам людей селища. Докладніше у наступному сюжеті. Старий Мерчик, 14 октября 2019 року. Хто-то добиває газ, а ми цим дишимо. Вибух, вогонь та гуркіт. І так вже кілька років майже щоночі. Мешканці селища Старий Мерчик кажуть, вони вже просто виснажені усими цими негараздами. Ночі починається пламя, взрив і пламя. От. Ну, сніг зимою, якщо випаде, то він чорний. Лежить. Чи день бельо взагалі повісити невозможно. За словами мешканців Старого Мерчика, все це через те, що газовики неподалік в такий спосіб стравлюють газ. Люди скаржаться, що через постійні вибухи на їхніх будинках з'являються тріщини. Ми живемо в цьому домі з 84-го року. Зайшли в новий дом нам дали. І года два назад от тріщина така на фронтоні з'явилася. Замазала. Тепер думаємо, лише штукатуру чи стяжку робити, не знаємо, що робити. Місцеві розповідають, поговорити з газовиками намагалися вже кілька років, і лише зараз ті приїхали на зустріч та пішли на діалог. Зробимо заміри повітря вечором, утром, днем, можемо навіть ночі. А робити будете заміри ви? Я буду брати чоловіка, який спеціально обучений по цьому. Спеціалізована лабораторія, виїде, робити. Відберемо ґрунт, воду і повітря, все це зробиться і виведемо на загал. У департаменті екології Харківської облдержадміністрації запевняють, до цього часу в них не було заяв на розгляді щодо цієї проблеми. Про неї дізналися нещодавно під час виїзного прийому губернатора, де мешканці Старого Мерчика і розповіли про незадовільні умови проживання через видобування газу неподалік їхнього селища. Зараз мешканці пишуть звернення на ім'я губернатора, після чого буде з'ясовано, напевно, зареєстровано в обласній державній адміністрації це звернення, розписано на відповідні підрозділи, тому що питання, які підіймаються мешканцями, не тільки екологічні, охорона здоров'я. Окрім того, кажуть про найстрашніші люди. У їхньому селищі рік від року збільшується кількість онкохворих. Поїхала в лікарню, коли брат болів, а мені доктор говорить, ой, говорить, ще один раковий больной. Наверное, говорить, у вас там мерчики вообще, всі болеють раком. Легких. А іменно легких почему-то, я не знаю. Ну, наверное, тому що ми дишимо цим всім. Чи пов'язано це саме з випалюванням газу неподалік з населеним пунктом та звідки на будинках тріщини, тепер будуть встановлювати експерти.
Євгенія Петрова, Олексій Антонов, агентство телевидения «Новости». Весна буде ранньою. Це прогноз головного синоптика країни Байбака Тимка III. Він живе на біостанції університету імені Каразіна у Зміївському районі Харківщини. Професійні метеорологи таких довгострокових прогнозів не дають. Утім, говорять, весна майже напевно буде довгою та холодною. Чому так, знає Юлія Губська. Ну что сказать? Тимка в шоке от такой погоды. Но весна будет продолжаться и наступит тепло через 6 недель. На вулиці хмарно. Тимко III своєї тіні не побачив та не шепотів прогноз на вушко своїй хранительниці. За словами Надії Токарської, стресу від неочікуваного пробудження в тварини немає. Как вообще в живой природе, они сами по себе зимой просыпаются. Для них это нормальное как бы явление. Они просыпаются для того, чтобы избавиться от мочевины. Поэтому ничего в этом страшного нет. Дальше они спокойно могут лечь спать, если погода позволяет. Цьогоріч Тимкові виповнюється 3 роки. Час жити не лише роботою, тобто прогнозами на рік, а й про родину подумати. Пару байбаку синоптику вже знайшли. Жену ему уже подобрали. У нас даже был конкурс в прошлом году между Великим Бурлуком и Диканскими. Ну, победила мисс Великий Бурлук. Она была чуть помоложе, как раз подходила для него. Чи буде наступного року сніг? Пухнасті віщини на біостанції Каразинського університету працюють 16 рік поспіль. Прогнози щодо приходу весни майже завжди правдиві, тож взялись і за інші. Цьогоріч Тимко III передбачав, чи буде наступна зима сніжною. Снігових заметів і наступного року не буде, так вважає Тимко. Не спокусився навіть на ось такий букет з моркви та яблук. Такі додаткові прогнози Тимко робить з 2012-го, коли Україна приймала чемпіонат Європи з футболу. Відтоді чого тільки в Тимка не питали. Ми вирожили на коливання валюти, ми вирожили на те, в чому треба зберігати заощадження, чи в м'якій валюті, чи в золотих батонах і гірях, чи буде врожай, який саме врожай, чи будуть ягоди, чи будуть шишки, ми теж на це ворожили. І хочемо сказати, що ми ніколи не будемо вдаватися до політичних прогнозів. День байбака на біостанції в Гайдарах – не тільки шоу. Так науковці хочуть привернути увагу широкого загалу до катастрофічного скорочення кількості степових байбаків у природі. Тобто цей вид дуже уязвим. Я думаю, що навіть внесення його в Красну книгу не допоможе нам його зберігати. Тому залишається тільки одне – розведення неволі. І, відповідно, благодаря тим животним, яких ми получим на біостанції, ми можемо їх випускати в природу. Метеорологи прогнозів погоди на тижні вперед зазвичай не роблять. Єдине, про що говорять – весна, напевно, буде довгою та холодною. Все через теплу зиму. Ми говоримо про ту середню температуру, яка на нашій території повинна утворитись за рік хоча б. Ну, тобто є середньорічні температури, є середньозимові і так далі. Якщо говорити про середньорічну температуру, все ж таки така тепла зима, вона повинна компенсуватись не дуже теплою весною. До роботи він береться, несе сіно, спинагнеться, несе сіно, помагає. Щоб віддячити Тимкові за роботу, на біостанції в Гайдарах влаштували невеличкий концерт. Чи справдяться байбачині прогнози про ранню весну – побачимо. Як жартують синоптики, вони не помиляються з прогнозами, хіба що з датами. Юлія Губська, Вадим Максименко, агентство телевидения «Новости». Похолодання, мокрий сніг та дощ. За даними синоптиків, у деяких регіонах країни на цьому тижні різко зміниться погода. На заході очікуються дощі з мокрим снігом, на сході також опади, місцями сильні та поривчастий вітер.
На Харківщині ж гідрометцентр передає штормове повідомлення. Так, через проходження активного південного циклону в регіоні очікується сильний снігопад, налипання мокрого снігу, куртовина, місцями ожеледь, на дорогах ожеледиця. Пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. У вівторок, 4 лютого, в день ще буде до 5 градусів тепла. А от вже вночі стовпчик термометра опуститься до 4 градусів морозу. У середу очікуються сильні опади. В день дощ буде чергуватися зі снігом. Температура повітря від 2 морозу до 3 тепла. Вночі – до мінус 4. 6 лютого у четвер на дорогах міста та області ожеледиться. В день – до 5 градусів морозу. Вночі термометр показуватиме мінус 9. У п'ятницю синоптики обіцяють сніг та хуртовину. В день можливі сильні пориви вітру. Стовпчик термометра в день опуститься до 6 градусів морозу, а вночі – до мінус 9. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Христина Асика. До побачення!